Росія відмовилася передати режисера Олега Сінцова Україні копію листа російської сторони на своїй сторінці у Фейсбуці, оприлюднив заступник міністра юстиції Сергій Петухов. Зокрема, в документі зазначається, засуджений має російське громадянство, адже після анексії Криму жителів півострова автоматично оголосили громадянами Росії. Натомість офіційний Київ стверджує, Сінцов українець на цьому і сам режисер наполягав у суді. Нагадаємо, у серпні від. 2015 року російський суд визнав Сінцова винним в організації терористичного угрупування в Криму та засудив його до 20 років колонії. Своєю чергою Сінцов не визнає себе винним.